Вітаю вас. Сьогодні поговоримо про таку хворобу, як інсульт. І перше запитання буде узагальнююче, але хотілося б не медичні терміни почути, а так зрозумілою мовою, що ж таке інсульт, що це за хвороба така? Інсульт – це не хвороба, це ускладнення якихось інших захворювань. Інсульт – це гостра катастрофа, яка виникає внаслідок закупорки самої судини або розриву самого судину. Як правило, причина такого стану катастрофічно є артеріальна гіпертензія. Частіше за все, наступним фактором ризику це може бути різні види аритмій серцевих. Це може бути цукровий діабет, це може бути ожиріння, це зловживання алкоголю, тютюну. Ще з одна із причин – це така аденемія, малий рух людей. Що ще? Хронічний стрес, це може бути недосипання, що приведе до таких катастроф. Ну, основна із цих причин – це дійсно серцево-судинні захворювання, тобто артеріальна гіпертензія, аритмії, діабет. Тобто можна зробити висновок, що лікар-невролог лікує вже не причину, а результат такого неправильного способу життя людини, інших захворювань людей? Так, це вже як наслідок і це ускладнення інших захворювань. В багатьох випадках люди не дотримуються рекомендацій, які їм пропонують, те ж саме постійне лікування артеріальної гіпертензії, постійне вживання препаратів дезагреганти, які є як профілактикою і первинної, і вторинної при інсультах. Це неправильний спосіб життя і неправильне харчування. Ну і інші причини, то що говорив, стрес, недосипання, це те, що може призвести. Тобто це таке накопичення руками? Накопичення, так. Читала інформацію не один раз, що інсульт зараз молодше, що можуть навіть діти отримати таку хворобу, бути госпіталізовані. Це правда? І якщо так, то чому так? Чому він помолодше? На жаль, це правда, да. Інсульт помолодше по віку. Все ж залежить, знову кажу, від причин захворювання. В більш молодому віці це все-таки грає роль велику також соматичні захворювання насамперед. Це можуть бути захворювання системних тканин, це можуть бути та ж сама артеріальна гіпертензія, можливо, вади розвитку судин, якщо ми говоримо про дітей або там підлітків, що може призвести до гострих катастроф. Ну, це можуть бути інфекційні захворювання. Того, і, на жаль, в молодому віці також буває інсульт. А чи є генетична складова? Наприклад, якщо там дідусь, тато, мама хворів інсультом, дитина може спіткати таке захворювання? Ні, це не є генетичним захворюванням. Ще раз, це ускладнення проблем, які люди накопили з собою за вік. Чи є якісь передвісники інсульту? Да, от на що звернути увагу? Може, є якісь отакі симптоми, на які треба більш зосереджено подивитися? Є ознаки, на які повинні люди, суспільство звертати обов'язково. Адже мозок – це час. Чим швидше пацієнт буде доставлений в лікарню, тим швидше і правильніше буде надана невідкладна допомога і менше втрати буде мозкової речовини під час інсульту. Мозок – час. Значить, мозок – це насамперед звернути увагу на мову і мовлення. От, якщо є якась неправильна мова, людина не може вимовити слова, нечітка мова, це вже повинно насторожити. Мозок, очі. Це може бути втрата зору, це може бути двоїння предметів, це може бути втрата полів зору. Мозок. Це запаморочення. Не завжди такий симптом, але може бути. Запаморочення, головокружіння, втрати свідомості. Кінцівка – це слабкість або відсутність руху в кінцівці або в кінцівках. От. Це те, що повинно насторожити пацієнта і невідкладно викликати швидку допомогу, щоб доставити в спеціалізований заклад. Ну, а ці симптоми, вони можуть повторюватися? От, наприклад, тиждень в мене там запаморочення або там зі свідомістю щось, а потім такий момент трапився інсульт, чи ні? Ці симптоми можуть повторюватися, да, вони можуть бути короткочасні, тобто там від хвилини, наприклад, до декількох годин, а потім знов відновлюватись.
Навіть коли все стало на свої місця, немає парезу, відновилася мова, більш-менш непогано себе почуває, людина все рівно треба все-таки викликати швидку допомогу і звертатися до невролога для дообстеження і подальшого лікування і надання допомоги. Чи правда, що існує два види інсульту? Існує два види інсульту. Перший з них – це ішемія або закупорка, тобто це перекривання кровотоку в тому чи іншому судині за рахунок тромбу, бляшки, інших якихось причин. І це інший варіант – розрив судини, тобто крововилив. Протилежний варіант до ішемічного інсульту. Абсолютно різні види, тому що по-різному пацієнт потім ведеться. Який гірший, який страшніший? Нема значення, який гірший, який страшніший. Все залежить від об'єму ураження мозкової тканини. Може бути ішемічний інсульт на півгемісфери виражений в несущих басейнах і отримати великий неврологічний дефіцит. Може бути навпаки крововилив невеликих розмірів і вихід після такого доволі непоганий. Людина навіть може приступити до роботи. Тобто все залежить об'єм ураження. До приїзду швидкої допомоги, коли ми бачимо симптоми інсульту, людина, яка поряд, які ви можете дати поради, от що варто зробити, яку допомогу надати тому, в кого інсульт? Пацієнт повинен лежати. Потрібно вільний доступ дихання, щоб було. Так, негайно викликати швидку допомогу. І все, і чекати на транспортування такого пацієнта. Заспокоїти його. На сьогоднішній день активно давати якісь там таблетки, уколи не бажано, тому що стоїть питання лікування там або тромболізісом, або класично, як це все було раніше. А чи правдиве твердження, що лікування інсульту залежить від того, наскільки швидко надана допомога була? Що тут важливий час, там майже до хвилин треба, так що швидко все робити? Це дуже важливо. Дуже важливо, тому що я вже говорив, мозок – це час. Чим швидше пацієнт буде доставлений, тим швидше буде невідкладна допомога. Бажано в перші 4,5 години пацієнта вже доставити від початку інсульту, від початку перших ознак. Тому людина, яка поруч знаходиться, вона повинна точно вказати час і при можливості надати інформацію про захворювання, про пацієнта, щоб лікарі швидкої допомоги могли це вже надати лікарям, які вже знаходяться в закладі, або неврологам, які вже приймають даного пацієнта. Тому 4,5 години. Чим швидше, тим краще. Давайте поговоримо про наслідки. Які наслідки цієї хвороби, захворювання, інсульту? Наслідки дуже невтішні. В якому плані? Якщо взяти в середньому кількість інсультів, яка може бути ось статистично там по Україні або в області, то із цієї кількості інсультів десь 25% закінчиться летально. На жаль, інсульти в працездатному віці, і із них десь 1/3 таких пацієнтів не може приступити до роботи. У більшості пацієнтів залишається стійкий неврологічний дефіцит, які можуть бути залежними від сторонньої допомоги, або можуть справлятися із своєю проблемою, але все-таки залишатися з неврологічним дефіцитом. Чим менше факторів ризику, гіпертонія, ожиріння, діабет, аритмія, інші захворювання, вчасність, коли доставили пацієнта в той час, об'єм ураження головного мозку, і відповідно в подальшому вже реабілітаційні заходи, які можуть подалі з пацієнтом вже продовжуватися. Олександр Зоровичу, а от під час війни хотіла б спитати, чи не побільшила кількість захворювань на інсульт? Впливало якось наше? Я думаю, що побільшило. Що таке тромболізис і навіщо він проводиться? Розкажіть. Що таке тромболізис? Це сучасна активна терапія на сьогоднішній день лікувального інсульту, яка повинна проводитись в перші 4,5 години від перших ознаків розвитку інсульту. Для того ми у відділенні працюємо 24/7. У нас цілодобова робота комп'ютерного томографа, у нас цілодобова робота лікаря-невролога, лікарів-анестезіологів при необхідності і медичного персоналу, який готовий надавати цю невідкладну допомогу.
Для того, щоб це все працювало ефективно, ми працюємо з тромболізисом з 2019 року, коли вперше почали це все виконувати. Для того заведений так званий інсультний телефон, який постійно в режимі очікування носить черговий доктор з собою. Тобто швидка допомога з першими ознаками інсульту телефонує, і ми очікуємо пацієнта. Все залежить від того, наскільки далеко ми пацієнт від лікарняного закладу. Ми повинні вже бути готові розгорнути палату інтенсивної терапії, підготувати сам препарат тромболітик, комп'ютерний томограф, який вже повинен працювати на цей час. Відповідно, коли пацієнт доставляється, збирається швиденько анамнез, тому родичі, якщо є поруч, то, що я говорив на початку, повинні чітко сказати час, коли розпочалося, які препарати приймаються, того, що лікування доволі активне, але є свої і протипокази до нього. Ну і відповідно, після того, коли ці всі фактори ми повинні зробити враховані хвилини, відповідно, відбирається пацієнт, проводиться йому тромболітична терапія чи не проводиться. Є спеціальні шкали, де набирається ця категорія пацієнтів, і відповідно надається допомога. А от інсульт чи потребує хірургічного втручання? Інсульт потребує, є вид таке хірургічного втручання, як ендоваскулярне втручання. Тут потрібен спеціаліст, який займається даною проблемою. Тобто, якщо тромболізис може бути неефективним, або уже пацієнт доставлений поза терапевтичне вікно, тобто більше 4,5 годин, і є доказаний тромб, який стоїть в судині, відповідно, тут треба надавати таку ендоваскулярну допомогу. Видно, що більше все-таки пацієнтів стали звертатися з мозковим інсультом. Ну, якщо вже про цифри говорити, то яка кількість от по місту, по області хворіє на інсульт? Ну, в середньому за рік це десь біля 2000 інсультів по області. З них це майже половина, це буде Миколаїв. Щодо профілактики, от до вас як до лікаря звертаються люди з метою профілактики інсульту чи ні? Чи вже потім по факту хочуть від вас саме лікування? З метою профілактики мені хотілося б, щоб працювали насамперед сімейні лікарі. Uh-huh. Від них дуже багато залежить на сьогоднішній день. Адже зустріч з сімейним лікарем повинна проводитись постійно, враховуючи ці всі фактори, з які ми вже піднімали, значить, потрібно постійно приймати ліки або працювати над собою. Це насамперед, це первинна профілактика. Вторинна профілактика вже дійсно після того, коли вже сталася катастрофа, дійсно тут більш жорсткий прийом препаратів. Частіше зустріч буде з сімейним лікарем і з неврологом, якщо надати там наступні поради, як себе вже поводити в постінсультний період. Якщо говорити в контексті терапії в Миколаєві, чи є якісь проблеми з лікуванням інсульту, чи ні? До лікаря-невролога, я гадаю, що, мабуть, треба приходити вже після того, як вже сталася така катастрофа. Ми вже як на наступному етапі лікування. Звичайно, ніхто не забороняє, будь-який пацієнт може звернутися і до невролога, і порадитись в плані до обстеження лікування. Також можемо надати які поради. Плюс поради по лікуванню, той же гіпертонія, аритмії там і таке інше. Ну, не тільки сімейний лікар, невролог без проблем повинен цим також займатися. А щодо лікової категорії, сьогодні серед ваших хворих, це який вік переважно людей хворих? Переважно це буде від 40 до 80 років. Угу. На сьогоднішній день, я гадаю, немає великих проблем з лікуванням. Задача насамперед доставити вчасно пацієнта. А чи є вірогідність, що після лікування може повторитися знову інсульт у людини? На жаль, така ймовірність існує. У пацієнтів, які перенесли вже інсульт і мають ознаки і дефіцит неврологічний, угу, протягом року із них десь 25% можуть повторно отримати інсульт. А чому так? А тому, що залишаються всі ті ж фактори. Угу. Після лікування, чи буде якийсь прийом постійний ліків, чи це будуть уколи, чи це ж якісь пожиттєві препарати, скажіть нам? Після лікування будуть прийом постійно. Постійний прийом препаратів, які займаються вже вторинною профілактикою. Угу. Це і антикоагулянти, ті ж самі, угу, антигіпертензивні препарати. От. Того, на жаль, нам приходиться приймати постійно ці препарати. Я б ще хотіла зупинитися на реабілітації, як довго вона триває? І чи це реабілітація в межах лікувального закладу, чи це потім вдома? От розкажіть нам більш детально про це. Реабілітація, мабуть, буде в подальшому постійно. Угу.
залежить від неврологічного дефіциту. Дійсно, якщо після надання невідкладної допомоги з тромболізисом і так далі, неврологічний дефіцит повністю відійшов, то тут реабілітації буде менше займати часу. Якщо залишається стійкий неврологічний дефіцит у вигляді парезу руки, ноги, мовних розладів, то це, мабуть, буде пожиттєвий варіант реабілітації. У кожному відділенні початок реабілітації вже пацієнти отримують. І хотілося, щоб на цьому в подальшому загострили увагу. І, можливо, навіть були такі спеціалізовані або заклади, або відділення, які можуть і в подальшому займатися. Адже пацієнт, який перебуває в неврологічному відділенні, в подальшому повинен повертатися додому. А це, на жаль, складно для оточуючих, для родичів. Тому перші півроки це було прекрасно. Я вам дякую.